на торгує квітами на вокзалі. Місяця шахта на солодкий, сонця та я. Потяги замирають і рушають тебе. Військові їдуть на схід. Військові їдуть назад. Ніхто не зупиняє цієї місць. Ніхто не хоче забрати її з собою. Вона думає, стоячи зранку на своєму місці, що навіть ця територія виявляється, може бути бажаною і дорогою. Що їй виявляється, не хочеться лишати надовго. Що за неї виявляється, хочеться чіпляти зубами. Що для любові виявляється, достатньо цього вокзалу стало. І лінії порожньої панорами. Ніхто не пояснює їй, чому кричить. Ніхто не приносить квіти на могилу її старшого брата. Крізь сон чути, як у тебе формується батьківщина, ніби хребет у підлітках з інтернату. Формується світло й темрява, складаючись разом. Лінія сонця перетікає в землю. Все, що діється нині з ними всіма, називається часом. Головне розуміти, що все це діється саме з ними. Формується і пам'ять, формується втіхи. В цьому місті народилися всі, кого вона знає. Засинаючи, вона згадує кожного, хто звідси поїхав. Коли згадувати більше немає, кого вона засинає.